картина дня очима журналістів перших спортивних новин України. У студії Юлія Пазенко. Доброго вечора. Технічна поразка, один домашній поєдинок без глядачів, одноматчева дискваліфікація головного тренера та 5 тисяч гривень штрафу. Таке покарання сьогодні отримала Луцька Волинь від контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України. Санкції до клубу були застосовані через безлади його фанів, які зумовили дострокове припинення зустрічі Волинь-Металіст в останньому перед зимовою паузою турі прем'єр-ліги. Таким чином, у турнірній таблиці УПЛ Волинь опустилася на 7-е місце, пропустивши вперед Металіст. Цікаво, що про рішення КДК наставник лучан Віталій Кверцяний, який разом з командою перебуває на зборі у Туреччині, дізнався саме від нашого кореспондента. Жизнь продовжується. Віталію Володимировичу, річ у тому, що вже є офіційне рішення КДК. Ну, як в регламенті написано, я не читав, як дисциплінарний комітет рішив, значить, юристи будуть дивитись, будуть розбирати. Я на зборах зараз. Команда, я не знаю, нема там статті якісь там такі якісь пункти, які я міг дивитися і рахувати. Значить, дисциплінарний комітет мав право присудити те, що присудив, нічого не можу сказати. Некрасномовним було сьогодні і київське «Динамо». Третій контрольний матч на зборі в Іспанії проти «Бенфіки» з Анголи команда Сергія Риброва виграла з великими труднощами. Розписатися у воротах африканців динамівці змогли лише у компенсований арбітром час. Олег Гусєв реалізував пенальті, яке заробив Сергій Сидорчук, і приніс своїй команді мінімальну перемогу. Після цього суперники провели ще й серію 11-метрових, про яку домовилися заздалегідь. І тут кращими виявилися орли з Луанди. У «Динамо» схибив Джермейн Ленц. Завтра на «Динамо» чекає спаринг з німецьким клубом «Мюнхен 1860». А от збірна України з футболу потенційних спаринг-партнерів на вільній від офіційних поєдинків дати лише шукає. За словами очільника комерційного партнера Вітчизняної федерації футболу Володимира Лашкула, на олівці у нього одразу 10 збірних. Втім, уже можна сказати, що 31 березня, тобто через 4 дні після матчу відбору на Євро-2016 проти іспанців, синьо-жовті найімовірніше зіграють у Львові з командою Тунісу. Причому африканці самі зголосилися на цей поєдинок. А от у червні підопічні Михайла Фоменка можуть зустрітися із бельгійцями. Гру з червоними дияволами розглядають як тренування перед офіційним матчем проти Люксембургу. Якщо б у нас була можливість вибирати, то це друге діло. А так, ось, залишаємося, тому що мало хто залишається в стані грати. Не до роздумів нині учасникам Кубка Азії з футболу. На турнірі сьогодні визначилися усі півфіналісти. Останні поєдинки 1/4 збуджували насамперед нерви, а не мозок. Дивіться самі. На Кубку Азії нарешті полетіли голови фаворитів. Чи не володар трофею, збірна Японії склала повноваження вже у чвертьфіналі, поступившись скромним еміратам. Нащадки самураю програвали протягом усього матчу, проте в Еншпілі відігралися, перевівши гру в овертайм, а потім і в серію пенальті. Мазали з позначки найвідоміші міланецький Суки Хонда та Сіндзі Кагава з дортмундської Борусії. Збірна еміратів втретє в історії досягають півфіналу Asian Cup, де на них чекають господарі турніру австралійці. Команда Іраку золото першості носила у 2007-му. Нині ж іракці мали усі шанси пропустити вперед сусідів з Ірану, але в основний час зрівняли рахунок 1-1. В овертаймі команди влаштували справжню перестрілку, проте у кожній з 15 хвилинок Іраку вдавалося відігруватися. 3-3 і матч перетворився на лотерею пенальті, яка не обмежилася 5 пострілами від кожного з колективів. На 8-му ударі нерви здали у іранця Вахіда Амірі, і суперник скористався з цього. Південна Корея – наступний візаві наполегливих іракців. Нинішню перемогу вони присвятили пам'яті своїх 13 вболівальників-підлітків, які були розстріляні під час минулої гри Кубка бойовиками іраксько-ліванського групування «Ісламська держава». Перед карою злочинці заявили – футбол під забороною. Футбольний світ готується до виборів президента Міжнародної футбольної асоціації, що відбудеться у травні цього року. Конкуренцію вже майже вічному очільнику ФІФА Зепу Блаттеру збирається скласти скандально відомий футбольний агент Міно Райола. Італієць заявляє, що робота асоціації нині не направлена на задоволення потреб фанатів, а це має бути її першочерговим завданням. Райола впевнений, що йому під силу вивести футбол на якісно новий рівень. Зазначимо, агент відомий завдяки своїм зірково-скандальним клієнтам Златану Ібрагімовичу, Маріо Балотеллі, Марку Гамшику, Полу Погба
Кузьмова, Генріху Мхітаряну та іншим. Свої кандидатури на посаду очільника світового футболу висунули також екс-заступник генсека ФІФА Жером Шампань, принц Йорданія Алібін Аль-Хусейн та колишній французький футболіст Девід Женола. Мене лихоманить від однієї думки, що Блаттер буде переобраний. Чому вони організовують мундіаль в парі і беруть по 150 євро за квиток? Це ганьба. ФІФА організовує вечірку у чужій хаті і та вимагає неймовірні гроші за вхід. При цьому господар хати не отримує нічого. Хай я виглядатиму смішно, я все одно балотуватимусь. Хтось має покласти край цьому безладу. Не вщухають пристрасті і довкола крісла президента Української федерації футболу. За повідомленням офіційного сайту ФФУ, 30 із 42 колективних членів організації підтримали на цю посаду кандидатуру віце-президента Андрія Павелка. Саме він наразі виконує обов'язки президента через те, що Анатолій Коньков написав сьогодні заяву про відпустку. Також стало відомо, що у позачергових виборах очільника ФФУ, які пройдуть 6 березня, Коньков участі не братиме. Кримські футбольні клуби виключені з другого дивізіону чемпіонату Росії. Таке рішення було прийнято сьогодні на засіданні виконкому Російського футбольного союзу. Мова йде одразу про три команди з окупованого півострова – Ялтинську «Жемчужину», Севастопольський СКЧФ і Сімферопольський ТСК, які у сезоні 2014-2015 виступали у зоні Південь професіональної футбольної ліги. Нагадаємо, що у грудні УЄФА заборонив клубам з Криму брати участь у російських змаганнях і запропонував їм створити власну лігу, яка підпорядковуватиметься безпосередньо Союзу європейських футбольних асоціацій. Біатлонний стадіон в італійському Анхольці підтвердив статус незручного для українки Валі Симаренко. Найвищим її місцем в особистих гонках тут є шосте, датоване ще 2010 роком. Покращити цей показник у спринті в рамках шостого етапу Кубка світу лідер нашої збірної сьогодні не змогла. Більше того, Валя з одним промахом на стійці залишилася за межею першої десятки, ставши 14-ю. Другий результат серед українок показала Ірина Варванець. Вона двічі влучила у молоко, проте зуміла посісти 28-му. Позицію. Тридцятку найкращих з одним промахом замкнула Юлія Джима. У Ольги Абрамової та Наталії Бурдиги 44 та 46 місця відповідно. Відтак уся ця п'ятірка гарантувала собі участь у персьюті. Виграла спринт бездоганна у стрільбі білоруська Дар'я Домрачева, поточний лідер Кубка світу фінка Кайса Макаряйнен з одним промахом друга. Третя – німкиня Лаура Далмайер. Завтра в Анхольці відбудуться гонки переслідування. О 14:30 на трасу вийдуть чоловіки, серед них троє українців – Дмитро Підручний, Артем Прима та Олександр Жирний. Старт жіночого пресюту заплановано на 16:30. Обидві гонки перший національний традиційно покаже у прямому ефірі. Двоє гравців збірної України з баскетболу – Юджин Джеттер та В'ячеслав Кравцов, які виступають у чемпіонаті Китаю, уже найближчим часом можуть залишити Піднебесну. Адже за 5 турів до завершення регулярної першості зрозуміло, що ані команда Шандунь, за яку грає Джеттер, ані Фошань Кравцова до плей-офф не потраплять. У ЗМІ вже з'явилася інформація, що В'ячеслав, котрий у Китаї в середньому набирав за гру 16 очок та робив 10 підбирань, отримав пропозицію від іспанської Валенції. У цьому клубі, нагадаємо, виступає ще один українець – Сергій Ліщук, який нещодавно травмував підколінне сухожилля і вибив з ладу мінімум до середини березня. Роджер Федерер – антисенсація п'ятого дня Australian Open. Друга ракетка світу примудрився вилетіти зі змагань у третьому колі, програвши у чотирьох сетах 46-му у рейтингу ATP італійцю Андреусу Сеппі, у якого до цього виграв 21 очну зустріч – 4-6, 6-7, 6-4, 6-7. На такій ранній стадії легендарний швейцарець залишив турнір вперше за 14 років. Щоправда, самого 33-річного тенісиста поразка, здається, шокувала набагато менше, аніж світову теніс спільноту. А запитання журналістів щодо його похилого для спорту віку, Федерер взагалі обурився. Ви натякаєте, що я старію? Однозначно ні. Такі невдалі дні траплялись протягом моєї 15-річної кар'єри, адже це частина моєї професії. Чому питання з приводу мого віку ставлять лише після поразок? Я проводжу нормальний сезон і до сьогодні був задоволений своїм тенісом. Це була найкраща гра Андреаса, яку я бачив. Нам обом заважала погода і він стратегічно виграв перші два сети. Однозначно, він молодець.
Натомість одвічний суперник швейцарця, іспанець Рафаель Надаль, котрий знаходиться не в найкращих своїх кондиціях, за три сети впорався з ізраїльтянином Дуді Селою. До четвертого раунду, використавши мінімальну кількість партій, вийшли сьогодні інші представники топ-десятки. Чех Томаш Бердих, який надалі зіграє з австралійцем Бернардом Томічем, та британець Енді Марей, наступний суперник якого – Григор Дімітров з Болгарії, свою путівку до 1/8 фіналу виборов вольовою перемогою над кіпріотом Маркосом Багдатісом. Нареченій Дімітрова, росіянці Марії Шараповій, з витяга сьогодні дісталася легше. Друга ракетка світу, майже граючись, розібралася з представницею Казахстану Заріною Діас, подарувавши їй усього два гейми. У четвертому раунді на росіянку чекає зустріч з китаянкою Пен Шуай, яка також вибила зі змагань представницю Казахстану Ярославу Шведову. Сьома ракетка світу, канадка Женів Бушар, без проблем впоралася з француженкою Каролін Гарсія і в 1/8 побореться з румункою Іриною Камелією Бекгу. Один з найбагатших футболістів світу – Кріштіану Роналду – став жебраком. Щоправда, ненадовго і заради жарту. Приклеївши вуса, одягнувши перуку та безформаний спортивний костюм, зірковий форвард Реала прогулявся вулицями Мадрида. Проте інкогніто триразовий володар золотого м'яча залишався недовго. Зустрівши свого юного фана, португалець розчулився, зняв грим та подарував хлопчику м'яч із власним автографом. Маленький вболівальник довго не міг пройти до тями, чим, мабуть, ще більше потішив жартівника Роналду. Почуття гумору – річ суб'єктивна. Найголовніше, щоб жарти були добрими і дарували радість не лише жартівникові, а й тому, хто став його жертвою. Жартовна робота колективу спортивних новин на цьому тижні завершена. Проте уже в понеділок її буде поновлено. А про результати вам розкаже моя колега Яна Павлова. Бувайте здорові і проведіть вихідні з користю.